кажуть люди, опитування Сі4. Соціальні мережі впливають на життя кожного, зауважують психологи. Месенджери та різні інтернет-мережі змінили спосіб спілкування. Вони стали важливим джерелом інформації, засобом зв'язку з друзями та колегами, а також платформою для реклами. Команда Сі4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як змінилося їхнє життя з появою соціальних мереж. В кращу сторону. Ми багато інформації отримуємо, з багатьма друзями спілкуємося, яких не бачили багато років. Я часто з внучкою знаходжуся. Внучка дуже активна, тому в мережах не дуже часто знаходжуся. Дуже змінили. Ну, зараз соціальні мережі – це не тільки там для знайомства якихось, це в першу чергу заробіток, навіть бізнес, я б сказала. Всі люди зараз працюють в соціальних мережах більшість. Я навіть не знаю, який відсоток, але, мабуть, багато. Ну так, ми з чоловіком познайомились в Інстаграмі, було таке. І зараз соціальні мережі, особливо в такий час, ну, я в декреті, спілкування стало менше, то соціальні мережі рятують, якби. Ви ж знаєте, як прив'язаність яка до мобільних. Це психологічно, думаю, впливає не добре. Ну, наприклад, я познайомилася з хлопцем з соціальних мереж. Ну як, ми познайомилися в житті, потім ми знайшли себе, знайшли в соціальних мережах. Сонце світить, вибачте. І так познайомилися. Соціальні мережі також змінили наше сприйняття світу та інших людей. Однак ми повинні бути обережними та використовувати їх з розумінням, щоб уникнути негативних наслідків. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.